найбільше підеш на залізничний вузол. Так, я чупиться. Не думаєш, що ж так? Тому і рахується стратегічно важливим об'єктом. Ну, саме Дебальцевич. Тому за нього і б'ють. Ми ж тут фактично майже 90 днів. Кожного ранку приїжджаємо в міський відділ міліції. Нам визначається місце патрулювання. На сьогоднішній день ми контролюємо залізничний вокзал. Скажемо так, після того, як зменшилися обстріли, почало повертатися назад населення. Розумієте? Ага. Стало більше людей, як наслідок десь моментами також погіршується якось трошки кримінальна ситуація за рахунок більшої кількості людей. Але все рівно є, що залишається багато будівель, які, де ніхто не живе, і моменти мародерства такого характеру. Ну, власне, чим ми займаємося контролем тих територій. Фактично, можливо, відсотків 30 населення зараз залишилось в Дебальцево. Відповідно, решта виїхала. Відповідно, решта виїхала, і факти мародерства бувають, реагуємо на такі випадки. А міліція зараз працює? Міліція працює, так. Да. Вона працювала навіть, коли була здесь ДНР. Но они просто ходили без оружия, без ничего, и просто всему удивляли. Говорит, когда приходит человек в супермаркет, ну, денгерский, набирает полный продукт, корзину продуктов, на кассе спрашивает его кассирша, а деньги? Он так берет обойму, 5 патронов отстегнул, говорит, еще заплатить? Нет, спасибо. У нас таких фактов вообще нет, чтобы что-то где-то военные взяли, заплатили, я не знаю. Просто во время оккупации некоторые перешли на сторону ДНР. Ну, как бы мы их всех знаем, фамилии их. Они в розыске, некоторые даже были задержаны. А те, что остались, ну, как считаем их верными Украине. Они работают, несут свою службу, получают зарплату вместе с нами. Ну, как. Сначала мы патрулировали вместе с милиционерами местными. Ну, потому что мы еще не знали районы, не знали людей, ходили по маршруту. Уже на данном этапе мы спокойно ходим сами. Уже мы знаем этот город практически весь. Знаем людей. Ну, как-то так. Группа быстрого реагирования. На все ночные выезды местные милиционеры сами не уезжают, только как с нами. Ну, потому что это город, много и военных, много ходит оружия между людьми. Ну, и мы обеспечиваем, как бы, охрану и содействие. Было так, что пришли люди, позвонили, как будто, что у них военные, ну, хотят отобрать большой бульдозер. Это было время, что очень замело дороги, и надо было расчистить на блокпосту подъем. Мы подъехали, поговорили с военными. Мы дали гарантии, что эти военные все вернут. Ну и все, мы как выступили гарантом, что все будет нормально. Нам люди доверяют. Мы подъехали, поговорили, все вернули. Скажем так, чем дольше мы перебываем тут, тем больше мы развеем мифы, створенные российским телебачением про украинскую армию. Про все. Частина населения ставиться негативно, тому що дуже багато фактично людей з Дебальцево пішли в так зване ополчення. Відповідно, їх родичі тут живуть, їх сім'ї тут живуть, і відповідно ставитись до нас, як, ну, скажімо так, до їхнього ворога вони не можуть адекватно. Було дуже дивно, ми йшли трошки вище по цій вулиці, виходить жінка до нас. Слава Україні, героям слава. Ну, то поговорили з нею, проходимо трошки далі. Ми в перший раз дивимося. Смерть Бандера. Ну, наскільки тут все різне відношення. І багато взагалі тут людей, які вас відкрито підтримують? Скажемо, дуже багато. Ну, як багато, відносно тих більше, ніж тих, які не підтримують. Тут я познайомився з одним лікарем. Він працює в міській лікарні. То, що саме дивно, що людина з моменту проголошення незалежності України вирішила, що його сім'я, він, розмовляти будуть тільки українською мовою. І до сих пір він нею розмовляє. І всі заключення пише тільки на українській мові.
Я рахую, що це дуже велика людина. Тому що бути патріотом у Львові, то і добре, але бути тут, то сильніше 100 разів. Таких людей тут нема. Пост. Стоять денеровці, він приїжджає, включений в тому, гімн України, в касетах. Ну, відкриває вікно, доброго дня. Чи такі рази гімн України, все, показав паспорт і офігу, поїхав собі. І все, і він тут зі всіма балакає чисто українською, чистою мовою. І сам він звідси, він сам, ні, то він лікар-хірург. Хто його що зробить? Це ти серйозний лікар. А це Ощадбанк, він працював? Колись працював. Є багато людей, які дуже добре відносяться до нас. Навіть недавно був випадок, коли ми йшли тут в патрулі по центру, підбігає до нас маленька дівчинка і дає якісь папірчики, і собі розвернулася і побігла. Ми ті папірчики розгорнули, а там малюнки за Україну, там ми вас любимо, підтримуємо. Які ж нам передають нас зі Львова. А це от саме малюнки були тої дівчинки, типу, так, місцевої. От. І я ще хлопцям сказав, кажу, от поки та дівчинка тут є, то тут варто знаходитись, тому що фактично та дівчинка – це майбутнє України.